Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Юліан Маланчук дуже непогано відіграв у цьому епізоді. Ігор Плескач під 10-м грає, Ігор Скробач під 18-м, Олександр Солодчук третій, Владислав Старопук. Третій фол заробили футболісти UFC All Boys, і ще й жовту картку отримав гравець UFC All Boys. Прострілий момент не забиває, і тепер вже гравець UFC All Boys. На статичних курсах пішла гра. Що ж, друзі, отак от у нас відбувається такий от поєдинок, доволі класний. Матч ми з вами спостерігаємо, і це лише всього друга гра. Щоб ви розуміли, на сьогоднішніх полях Street Football Challenge, друзі, підписуйтесь на YouTube-канал, дивіться усі решту поєдинків, які на сьогодні будуть, а в нас... Що, можна пробити? Так, пробиваю. Воротар не те, що руками, просто ногами вибиває центр. Можна спробувати тепер Френс Тім створити свою атаку. Ось класна передача, діагональ така пішла. Простріл! Не забуває в цьому епізоді гравець Френс Тім. Відібрало зараз Катаранчук. Катаранчук може й забити зараз. Катаранчук забиває! Руслан Катаранчук! Ну, а це лише перший тайм, друзі. Щоб ви розуміли, це лише перша половина. У нас ще грати. Грати і грати, насправді. Що ж, вільний удар будуть зараз реагувати футболісти. Можливість пробити. Зараз забиває гравець у цьому епізоді. Перша одиничка з'явилась з гравців UFC All Boys. Дафолів і... Що, можна бити? Так, пробиває. Непогано дуже. От, максимум, що може гравець All Boys. Прошу, так, Friends Team саме влучити це. Стільчик. А от тут момент, і удар. Боров так само з лівої ноги хотів забити зараз Антон. Простріл, момент, не забиває гравець, а тут... Забити зараз у Френс Тім. І ні, не забувають. Момент обрізка, яка ж можна зараз створити епізод добування, немає голу. Останні 20 секунд, можна забити пусті ворота.
Володя. Останні 5 секунд залишається у нас до кінця. Рахунок вже все ж таки 2-1. Рефері зафіксував цей гол. І у нас перемагає футболісти Friends Team. О, перепрошу, Old Boys. Все ж таки так. І всі Old Boys виграють у Friends Team 2-1. Після 12-0 ви вирішили сьогодні підсилитись з Русланом Катерчуком, і він вам, по суті, знаєте, забив сьогодні. Як в нього так вийшло? Головний джокер нашої команди, тому тут ніяких питань не могло бути. 100%. Ми вже знали, що це буде гол, і причому якийсь дуже-дуже цікавий. Так і вийшло. Там десь судом звела, але все одно, давайте по грі. 2-1. Десь по грі, чи можливо, можна було б закінчити 1-1? Ні, я думаю, що по грі. Після поразки 12-0, перемоги 12-2, якраз така була дуже класна, рівна рубка така, я б сказав. Класна гра. Ну і команда сьогодні вам втрапилась така, знаєте, доволі бойова, і могли вони виграти? 100%. 100%. Я ж кажу, заслуговувала, що перша, що друга команда. Рубка була, трішки посперечалась, думаю, це футбол після гри. Всі руки пожали, та й буде все добре. Ну, я так думаю. Давайте так, у вас 12-0, вам трохи не пощастило в тому поєдинку, ну як не пощастило, пропустило таку торбу. Сьогодні ви виграли, наступний матч. Я колись на тому інтерв'ю казав, що у нас є КПЛ, тому тут можна чекати, що угодно. Думаю, ну, настрій буде на перемогу, звичайно, а там вже як буде. Дякую.